Друзі, всім привіт! Готуємо сьогодні лазанью із лавашем. Рецепт дуже простий в приготуванні. Для запікання я взяла скляну прямокутну форму. Перше, що ми зробимо, це обсмажимо фарш. Фарш у мене свій. Тут це зовсім просто. М'ясо курки і велика цибуля, перекручені на м'ясорубці. А поки я обсмажую фарш, напишу для вас детальний список продуктів, які потрібні нам для лазаньї. Із спеції нам знадобиться сушений часник, копчена паприка, перець чорний мелений, ну і звісно ж сіль. Додаємо спеції. Фарш обсмажився. Додаємо томатний сік. Робимо соус для лазаньї.
Розмішуємо все до однорідності. Отже, починаємо збирати нашу лазанію. Лаваш я підрізала потрібної форми. Складаємо почергово наші продукти. Це найприємніше.
На останній слой трошки не розрахувала фаршу. Але це не біда. Сир усе закриє. Відправляємо в духовочку. 200 градусів, 30 хвилин. Наша лазаня готова. Яка гарна! А запах який, словами не передати. Зараз будемо куштувати. Треба покликати мого головного дегустатора. Смачно чи ні? Это не лайк, это два. Сподобалось? Так? Ну все, смачного тобі. Дуже просто її готувати і дуже смачно. Всім до нових зустрічей. Всім па-па. І па-па. Всім смачного. Готуйте.